спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, діти! Готові до наступної легенди? А що, нова легенда дуже страшна? Це залежно для кого, Нік. От для козацьких ворогів дуже страшна. Що, на нас чекає легенда про козаків? Клас! Вийшов гетьман зранку до козаків та зібрав їх на раду. Брати мої козаки, от така от справа. Бусурмани кляті українців у полон взяли. Що робити будемо? Визволяти! Ось і вирішили. Збираємося у похід. І щойно був наказ даний, як усі вмить зібралися у дорогу. Ну що ж, рушаймо! І вже усі в зброї були, як згадав один козак. Батько гетьмане, а як ж характерник Кравчина? Де він? Шево, а хто такий характерник Кравчина? Мабуть, найсильніший воїн, якщо без нього у похід не можуть піти. А от і ні. Характерником був старенький дід. І хоч спізнився він у похід, та ніхто і слова докору йому не сказав. Ну що ж, дочекалися старого. Пора вирушати. Куди ж ти так поспішаєш? Прийшов Кравчина, оглянув молодців оком, витягнув зілля дивного і наказав на грудях них хрест намалювати. І лише після цього вже дозволив характерник у похід іти. Поспішали козаки і врешті-решт таки наздогнали бусурман та невільників. Але невільники самі? Та ж вороги! Шево, це пастка! Мої легенди! Віддайте мої легенди! Який несподіваний поворот події! Я, мабуть, піду. Підлі бусурмани зненацька захопили козаків. Лише не знали вони, що жодна куля їм не зашкодить, доки їх груди чарівним зіллям вкриті. Нічого собі! Куль, як лютяники, ловили! Зрозуміли вороги, що козаків їм не перемогти, тож вирішили втекти. Гетьман стріляти козакам заборонив, боячись у своїх влучити. Тож кинулися козаки у погоню. Характерник, склавши руки, не сидів. Він начарував вітер, що козаків вперед, наче хмари погнав. Хоч з цими ворогами козаки легко розібралися, але інша група, що з невільниками, вже тікала від козаків річкою. І що ж козакам робити? У них немає човнів. Зате є характерник Кравчина. Мудрий старець зметикував, як зарадити справі. Сказав кілька потрібних слів, і раптом глибока річка обміліла, на струмок перетворилася. Козаки легко до невільників та бусурман добралися. Спробували бусурмани втекти, але даремно. А усіх невільників козаки звільнили та додому провели. Оце так! Чому ж ти відразу не розповів, що характерник – це чарівник? А ти не знав? Про характерників такі легенди ходять. Як вони погоду чарують, вогонь палять та гасять. Розкажи, Шево! Ну, це у нашій наступній легенді. А на сьогодні усе. Бувайте!